ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 5 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Жителі Старого Кривина Славутського району хочуть приєднатися до Нетішина. Консультант з юридичних питань проєкту «Пульс» при Хмельницькому відділі Асоціації міст України Дмитро Василенко повідомив, відбулися громадські слухання, де обговорювали добровільне приєднання сіл Старий Кривин і Новий Кривин до Нетішина або до Крупецької ОТГ. До кого приєднуватися, жителі вирішували таємним голосуванням. За словами Дмитра Василенка, із 300 голосів 161 голос за приєднання до Нетішина, 139 – до Крупецької об'єднаної тергромади. Таких, які утрималися або не голосували, не було. Перекладачі працюватимуть над першим україномовним перекладом британської п'єси з 19 до 25 квітня у Хмельницькому. Про це розповідає прес-секретарка перекладацької резиденції «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. Каже, майбутні резиденти можуть бути з будь-якого міста. Охочий перекладач може стати учасником резиденції і перекласти сучасну британську драму авторки Ніколи Маккартні. В чому особливість цього заходу? Власне, в тому, що вперше у Хмельницькому відбувається подія такого масштабу, коли перекладачі в спільній роботі, це називається колективний переклад, працюють над спільним твором. Під час самої перекладацької резиденції учасники обмінюватимуться досвідом, спілкуватимуться зі своїми колегами. Окрім того, в них буде онлайн спілкування з британською авторкою. Анастасія Олексюк додає, куратори беруть 4 учасників після заповнення онлайн-форми. Каже, участь у цьому освітньо-культурному проєкті безкоштовна. Основні вимоги – це мотивованість учасника, який заповнює анкету, та рівень знання його англійської. Коли людина заповнює онлайн-форму, вона перекладає тестовий варіант тексту, і вже власне від цього залежить, чи зможе вона стати учасником. Це є абсолютно некомерційна ініціатива, саме тому є така обмежена кількість учасників. За результатами роботи учасники резиденції спільно з акторами Хмельницького театру імені Михайла Старицького проведуть публічне читання, додає Анастасія Олексюк. 2007 осіб захворіли на кір у січні-лютому цього року на Хмельниччині. З них зафіксовані 2 смерті – жителя Городоцького району та 3-тижневого немовляти з Дережнянського. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, для порівняння, за увесь 2018 рік в області на кір захворіло 1324 людини. Летальних випадків від кору в минулому році не було. Як розповідає Лариса Калінер, від початку року найбільше випадків кору було зареєстровано в місті Хмельницькому – це 472, та Кам'янець-Подільському районі – 227, найменше в місті Нетішин та Віньковецькому районі – 11 та 4 відповідно. Музей історичних пам'яток села Тернаруда планують створити в Волочиському районі. 10 жителів увійшли до ініціативної групи, яка працюватиме над втіленням проєкту. Науковий співробітник Волочиського району історико-етнографічного музею Андрій Майхер каже, в селі є історичні та архітектурні пам'ятки, які могли б привабити в Тернаруду туристів. Це санктуаріум, костел Божої Матері Святого Скапулярія, який ви зараз бачите, а також колишній маєток пана Мордвінова, тепер загальноосвітня школа 1-3 ступенів, єврейський некрополь, кладовище з 2 секторів площею приблизно гектар, найдавніші поховання якого, каже Андрій Майхер, датуються 1709 роком, а десь на століття новіші, за словами наукового співробітника, становлять і історичну, і художню цінність. Є досить багато зразків з високою художньою майстерністю різьби по камені. І датуються приблизно ці поховання от саме з розшифрованих, це є рік 1709-1719. Саме з єврейського некрополя, каже Андрій Майхер, і мають намір розпочати втілення проєкту створення музею в Тернаруді. Староста села Франц Камінський повідомив ініціативній групі, для філії історичного районного Волочиського музею можна віддати 2-й поверх колишньої колгоспної контори, яка зараз порожня та перебуває у власності ОТГ. А житель Тернаруди, учасник ініціативної групи Анатолій Резник повідомив, має для музею викопані на дідівській садибі та знайдені на горищі хати експонату. Це давні знаряддя праці, які ви зараз бачите, а також викарбована на металі ікона та 2 написані на полотні. Одна з них реставрована в Кам'янець-Подільському університеті Огієнка. А також це хрест із свинця, покритий сріблом, на якому зображена хресна дорога. Та чоловік каже, музей в Тернаруді не має обмежуватися експозицією в приміщенні. За його словами, це має бути музей під відкритим небом. Він є, так? Його просто ніхто не оформляв.
Сьогодні якраз створилася ініціативна група створити музей і зареєструвати під відкритим небом. Так? Але перший крок, щоб запустити цей процес, ми будемо створювати якраз музей конкретно, в конкретному місці, де визначене приміщення. От, будемо працювати в тому плані, щоб залучити кошти. Кургани, які не досліджені, три кургани навколо Тарнаруди. Тут не добралися ще науковці, інститути, так, археологи, які це докопалися. Сьогодні з 9 до 15 години в зв'язку з проведенням планових робіт призупинять водопостачання на кількох вулицях Хмельницького. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства Хмельницького водоканал Анна Помаранська. За її словами, води не буде на вулицях Паркова, Староміська, Кам'янецька, Шестакова та Проскурівського підпілля. Команда Староушицької об'єднаної територіальної громади перемогла в чемпіонаті Кам'янець-Подільського району з волейболу серед ветеранів спорту, повідомляє організатор змагань Віктор Дорош. Друге місце посіла команда Ориніна, третє – Гуменецької об'єднаної тергромади. Кращим гравцем визнано Ігоря Чорного з Ориніна. Кращим розігруючим судді визнали Сергія Григорієва з Староушицької ОТГ. А кращим нападником став Ігор Герок з Гуменецької ОТГ. Ветеранський чемпіонат завершиться 16 березня змаганнями жіночих команд. Це була остання інформація нашого випуску. Далі на вас чекає ранкова програма. Я з вами прощаюся до 13:30.